Тим часом 25 надпотужних дизельних генераторів від уряду Японії отримала Україна. Три із них вже працюють в Бучі. У місті складна ситуація з електропостачанням. Буває таке, що люди по кілька днів сидять без світла, води та тепла. Тож, яку критичну інфраструктуру вирішили зробити повністю автономною завдяки новеньким генераторам, показали нашим журналістам. У машинній залі котельні для оператора Андрія справжній мед для вух. Бо коли настає тиша, це означає, світло знову вимкнули. І мешканці близько 20 багатоповерхівок у Бучі залишилися без тепла. Ми не зможемо дати, бо не будуть працювати ні насоси, ні котли, ні чистка води, нічого. Якщо гасне світло, ми провалюємося в кам'яний вік. Найдовше без світла сиділи майже три доби. Тоді хвилювалися, аби система не розморозилася, бо це була б справжня катастрофа. Якщо систему замерзне і почне порве батареї, труби, то ми тоді дуже довго будемо запускатися. Це дуже довго ремонтуватися все. Про таку аварію у іншій бучанській котельні й думати бояться, бо вже знають, скільки це сил та часу потрібно, аби замінити всі труби. Під час окупації неподалік приміщення рвонув ворожий снаряд. Тут зірвало дах і повибивало всі вікна. Тож перед новим опалювальним сезоном усю систему довелося міняти. Дуже постаралися, все зробили. Працюємо. Єдине, оце, що нема світла, але це вже не від нас залежить. Коли лампочка тухне, значить у нас немає світла. Ми переходимо працювати на генератор. Генератор включає, вмикаємо рубільник і тоді вже йдемо включати генератор. Надпотужні генератори – це справжній порятунок для обох котелень. Без автономного живлення працювати нереально. Світло зникає за графіком по кілька разів на добу. А повний запуск системи після кожного тривалого вимкнення займає не менше 2 годин. Це із врахуванням того, щоб тепло потрапило й до помешкань споживачів. І комунальники часто банально не встигають. Нас, виходить, не спасає включення електричества на 3-4 години. По той простой причине, что объем теплоносителя, который находится в самой системе отопления, достаточно большой. Оно не успевает прогреться. Люди, які вже встигли намерзнутися у своїх квартирах, неабияк тішаться, що нарешті їхні котельні стали автономними. Дуже холодно було. Хати сиріли, що стіни поцвівші всі. Не знаємо, що буде таке діло. Дай Бог, щоб було все добре, але ж самі зрозумієте, що це все не так. Буча отримала 3 генератори. Це подарунок від уряду Японії. 2 віддали на користування котелень, аби у мешканців завжди було тепло. Ще один мобільний і постійно катається по місту. Для тимчасового підключення скважин, резервуарів чистої води, роботи котелень, міні-котелень в кооперативних будинках, в ОСББ або там, де виникне аварійна ситуація. Дана потужність номінальна 60. По факту коефіцієнт приміняємо трішечки нижчий, тому що під час транспортування, споживання є певні втрати, але цього достатньо для того, щоб заживити і працювати на об'єктах критичної інфраструктури. Загалом українці отримали від уряду Японії аж 25 генераторів. Їх роздали у різні громади, але для одного призначення – використовувати для забезпечення людей опаленням та водою у сильні морози. Олена Ровенчук та Олег Радченко для телеканалу «Київ».